Професійно займатися з дітьми робототехнікою у Гомелі почали каля 2 років тому. Негледзячи на те, що занятки платні, а сам робот зроблений зі стандартного набору, коштує каля 1000 рублів, жадаючих записатися у гуртки шмат. Перші кроки у конструюванні звичайно роблять у 6 років. Хоч є і вундеркінди, здольні зібрати діючий екземпляр у більш ранньому зрості. Навіть, по-моєму, можна це з дитячого саду. Якщо все залежить від сообразительності дитина, від його способностей. У нас, ребята, займаються у Лего з 6 років. Молодша група 6-10 років, старша 10-14. Конструкцій, здольних оказати реальний вплив на технічну революцію у економіці, а до удільників турніру ніхто не потребує. Урешті тут і задача інша. Гэтае спаборніцтва – самий початок долучення до сучасних технологій. До речі, лічиться, що уже у недалекій будучині серед самих запотребованих окажуться IT-спеціалісти, нанотехнологи, спеціалісти по електроніці і оператори безпілотних літальних апаратів. Рихтувати їх необхідно уже сьогодні. Основна ціль наших соревнований – це дати дітям хороше образування. Как робототехническое, так и дать им хорошее образование в сфере инженерии, программирования. Лего-роботы – это очень такой мультифункциональный тул, мультифункциональное устройство. Переможця обласного спаборництва по робототехніці представить регіон на республіканському турнірі. Організатори кажуть, що узровень підрихтовки молодих гамільчан справді достатково високий, а зібрані конструкції відповідають заміжним аналогам. У республіканському центрі інноваційної і технічної творчості головний складаючий поспіху бачить наявність тренерів і викладчиків необхідної кваліфікації. Якщо ребята заінтересовані, якщо є відповідні педагоги, які допоможуть їм розвити інтерес, в дальнейшем обучити їх, а сегодня мы видим, что такие педагоги на Гомельщине есть. Я уверен, что будущее этого направления, мы все понимаем, оно сегодня есть будущее, и сегодня весь мир не стоит на месте. А проще непосредственно спаборництво, первый областный турнир по робототехнице – это еще майстер-класс для педагогов и шоу роботов. Сегодня сфера штучного интеллекта увогуле выкликает великий интерес. Какой будет наше будущее? Это залежит у тым ліку и от детей, которые сегодня робят у робототехнице первые кроки. Олесь Нюцюров, Ольга Коновалова, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель».
вопросы, может побеседовать, поучаствовать в разговоре. Казахстан, он для нас интересен. Конечно же, проблемой для нас является то, что он удален.